Вчора під стінами Ради стався злочин. Побито 14 поліціянтів та нацгвардійців. Так, це злочин, у тому числі і проти мирного населення, яке охороняє Нацгвардія і поліція. Тому протестувальники отримали можливість годинами, днями, місяцями мітингувати під самими стінами парламенту. Але їх організаторам, вочевидь, потрібно саме насильство, як яскрава картинка для російського телебачення. Фракція Народного фронту категорично засуджує провокації. Ми не дамо зіштовхнути протестувальників з правоохоронцями, розмухати внутрішні конфлікти під час збройної агресії Росії. Очікуємо від Нацполіції, Нацгвардії, а також СБУ та Генпрокуратури активних законних дій проти провокаторів та їх замовників. Я звертаюся до організаторів так званих наметових містечок і мітингів. Оберіть, будь ласка, цивілізовану форму відстоювання своїх інтересів, без насилля, без приниження себе і ваших послідовників.